Микола Тищенко більше не очолює Закарпатський обласний осередок «Слуги народу». Виконуючим обов'язки тимчасово призначено очільника Закарпатської обласної військової адміністрації Віктора Микиту. Він зобов'язаний у термін до 19 жовтня забезпечити проведення конференції осередку «Слуги народу» для обрання нового голови обласної фракції. Повноваження Тищенка призупинено розпорядженням голови партії Олени Шуляк з 19 липня та погоджено з головою політради Давидом Арахамією. Сьогодні в умовах повномасштабної війни з Росією партія має асоціюватися з щоденною кропіткою роботою по допомозі фронту і укріплення тилу, яку проводять тисячі членів нашої політичної команди, а не з публічними скандалами, сумнівними піар-акціями та сварками, відзначила Олена Шуляк. Нагадаємо, Микола Тищенко очолював Закарпатську обласну організацію «Слуги народу» з березня 2021 року.